Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України сподіваюсь, вам сподобається цей випуск, і ви поставите вподобайки, напишите коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити: новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. У найближчий час Данія та Чехія за кошти уряду Данії передадуть Збройним силам України бойові машини піхоти, танки та важкі озброєння. Про це повідомило Міністерство оборони Чехії. Данія та Чехія об'єднали зусилля в рамках спільного проекту для підтримки України. У рамках першої частини проекту обидві держави передадуть близько 50 бойових машин піхоти та основних бойових танків. Як сказав міністр оборони Данії, це вагомий подарунок техніки, яка дуже затребована в Україні. Цей подарунок став можливим завдяки співпраці між Данією та Чеською Республікою. Україна озброїлась новою системою протиповітряної оборони, яка використовує ракета М 9 М9. Міністр оборони Сполучених Штатів Америки розповів, що нову партію ракета ІМ9 незабаром доставлять в Україну. Керована авіаційна ракета класу повітря повітря М9, яка вже посилила протиповітряну оборону України має інфрачервону головку самонаведення. Ракети сумісні з більшістю сучасних винищувачів, проте, ймовірно, переданими ракетами М9М озброїли наземну пускову установку України. Нагадаємо, Канада теж передала Україні ці ракети. Українські війська отримуватимуть більше дронів Камікадзе. Switchblade 600. Про це повідомило видання Newsweek. Модель 600 дає операторам України приблизно дальність 55 миль. Зараз в Україні використовують більше Switchblade 300, проте, за словами віце-президента американської компанії виробника, ситуація незабаром зміниться. Switchblade 600 вже починають активно надходити до України. Сполучені Штати надали Україні кілька типів безпілотників у пакетах військової допомоги, включаючи Switchblade та Фенікс Гост. Президент Фінляндії на підставі пропозиції уряду схвалив рішення про надання 19-го пакета військової допомоги Україні на суму 95 мільйонів євро. Про це повідомляється на сайті уряду Фінляндії. За словами президента Фінляндії, загальна вартість військової допомоги Фінляндії для України становить 1 мільярд 400 мільйонів євро. У серпні повідомлялися, що Фінляндія направить в Україну 18-й пакет військової допомоги. Українська компанія виробник презентувала свою роботизовану платформу «Гном» на виставці технологій безпеки Security 20 в Києві. Про це повідомили в армії дронів. Платформа призначена для розвідки, доставлення боєприпасів та збільшення дальності радіозв'язку. Також гном може вести приховане спостереження за допомогою кругової оглядової камери. Система зв'язку із запас енергії дрону дають змогу розвідувати і вести спостереження на відстані до 5 км. Українська компанія, яка відома своїми одноіменними радіостанціями, тестує нову розробку, яка допоможе операторам безпілотних літальних апаратів ефективніше виконувати завдання. Як розповів представник компанії, йдеться про модем військового рівня, побудований повністю на комерційних компонентах. Цей модем призначений для ретрансляції сигналів, модем може ефективно працювати в умовах дії ворожих засобів РЕБ. Українські машинобудівники виготовили новий комбайн масою 55 тонн. Ця модель увібрала в себе найкращі технічні рішення і стане найбільш універсальною на вугільних підприємствах компанії, то допоможе шахтарям видобувати вугілля для теплоелектростанцій. Українська промислова компанія минулоріч змогла збільшити продажі своїх трубних продуктів до Євросоюзу в кілька разів. Про це повідомила прес-служба компанії. Як зазначив заступник генерального директора компанії, зараз для Європи ми освоїли більше ста видів нової продукції в перспективі ще освоїмо більше двохсот. Також він зазначив, працювати по загальних стандартах це одна річ, але майже кожна компанія в Європейському Союзі має свої власні, більш жорсткі стандарти. Впродовж вересня український автопарк поповнили 4298 авто на акумуляторних джерелах живлення. Порівняно з серпнем 2023 року ринок збільшився на 12%. топ 3 нових електромобілів на ринку у вересні: Volkswagen ID.4 350 автівки, Volkswagen ID.6 66 одиниць та Honda S49 авто. Відносно торішнього вересня попит на електромобілі збільшився у 2,5 рази. Топ-3 вересня вперше зареєстрованих в Україні вживаних електромобілів Nissan Leaf 590 автівок Volkswagen і e Golf 433 одиниць та Tesla Model 3 405 авто. Упродовж вересня в Україні було відкрито понад 35,5 тисяч нових ФОПів, що стало рекордом за останні три роки. Про це йдеться в аналізі Open Data Bot. Попередній рекорд 31 477. За даними Open Data Bot, найбільш популярні сфери, у яких відкриваються нові бізнеси, не змінюються. Майже половина нових ФОПів 43% відкриваються у сфері торгівлі. Чотири громади Полтавщини об'єдналися, щоб змінити свій підхід до поводження з відходами, було створене комунальне підприємство, де сортують пластик, скло та папіра, потім віддають їх на перероблення. Щоб розпочати роботу, виграли грант і придбали сортувальну лінію прес та навантажувач. Підприємство працює півроку, поступово збільшуючи обсяги збору відходів. Створення подібного сортувального підприємства на Полтавщині це насамперед історія про екологічне рішення, що впроваджують попри складні часи. Уряд Швейцарії виділив понад 100 мільйонів євро на гуманітарне розмінування в Україні. Про це повідомляє міністр економіки України за підсумками зустрічі з радником закордонних справ Швейцарії. Швейцарія і надалі налаштована тісно співпрацювати з урядом України в питаннях гуманітарного розмінування. Уряд Швейцарії планує провести у Швейцарії конференцію з гуманітарного розмінування України. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал Фінансово реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я до наступного випуску.